Друзі, вітаю! Ви на каналі про вязання та шиття. Я Раїса. І сьогодні хочу вам розповісти, як я розраховувала дитячу жилетку. Буду показувати, як я це все робила на комп'ютері в програмі. Сьогодні я покажу, як я будую викрійки в програмі Knit Styler. Для початку я вам покажу, як скачати цю програму. Вона є в вільному доступі. Я, до речі, вчора пробувала качати, і все в мене вийшло. Офіційний сайт програми. Так, ми будемо качати з неофіційного сайту. Хоча в мене програма ліцензійна, я її купувала разом із машиною, із адаптером. Вона у нас закачується. Ось уже пише, що готово. Так. І тут пропонується установити програму. Програма сама виробництва Корея. Там диск, де можна вибрати диск, куди ви хочете зберегти. Так, далі. Ось я перевірю, щоб в мене вона не наклалася на ту програму, що в мене вже є. Так, це я вчора сюди зберігала. І установка. Так. Завершити. Все, програма в нас сама запускається. Нове вікно запустилось. Я буду працювати в тій програмі, яка в мене вже давно налаштована. В мене разом із програмою ішов такий адаптер і кабель, який підключати до машини. Пізніше я розкажу і покажу, як працювати з програмою. Так, це в мене вже побудована викрійка нашого жилета майбутнього. Потрібно очистити поле. Ось. Бачите, тут навіть є підсказки. Очистити все. Починаємо побудову. Ставимо першу крапку. Ось. Добавити точку. Так. Обнуляємо. Це вісь координат. І тут ось у нас буде крапка на перетині. Далі вимикаємо цю кнопку. Нам потрібно побудувати по ширині. Ми будемо будувати частину, половину викрійки. Ширина у мене 34. Я будую половину. Тут, де х, це горизонтальна вісь координат, ми ставимо 17, y вертикально. І ось цією кнопкою, ви бачите, так? Проводимо лінію першу. Далі стаємо на цю крапку. Вверх нам потрібно відкласти 37 см. Для цього ми тут, де вісь y, ми ставимо цифру 37 і обираємо ось оцю функцію. У нас йде від Y вгору лінія. Тут можна змінити напрямок цієї лінії. Зараз вона йде вгору. Можна класнути правою кнопкою. Ця стрілка міняє свій напрямок уже донизу. Ще раз клацую, вона вже доверху у нас. І я відкладаю лінію. Далі для того, щоб нам було видно всі лінії, ми ось нажимаємо на цю лупу, де тут вписати в екран. Вписали. Далі я відкладаю, мені потрібно поглиблення, це в нас середина для викрійки, поглиблення горловини. Тут де в нас Y, ми ставимо цифру 2, у мене вона 2 см становить. Змінила напрямок цієї стрілки правою кнопкою і відміряла 2 см. Далі нам потрібно ширину горловини, в мене вона 13 см, 6,5, 6,5. І ось вибираю цю клавішу. Тут так само напрямок стрілки зараз у нас йде зліва направо. Можна правою кнопкою змінити його справа наліво. Ще раз змінюю. Так. Тут треба, щоб була у нас кома. 6 і 5. Замість крапки тут кома має бути. Так, відміряли. Далі, для того, щоб нам похилу лінію ескіз плеча намалювати, плече в мене займає 6 см, а
нахил плеча 3 см. Для гладі я би, напевно, зробила десь 2,5-2 см нахил плеча для дитячого виробу. Так, тепер ми можемо, для цього я ось поставила по горизонталі 6, по вертикалі 3 см, це в нас буде нахил такий. І використала ось цю кнопочку. Зараз я поверну, щоб повернути, відмінити якусь попередню дію, ми натискаємо ось на цю, тут навіть пише «Отміна». Для того, щоб відкласти, ну, для того, щоб програма знала, з якої точки ви хочете це відкладати, нам треба її підсвітити, натискаємо на неї. І проводимо лінію. Цю лінію ми можемо вже забрати по горловині. Підсвітили кнопку, і ось для видалення кнопок у нас є ось така функція. Забрали. Ось лівою кнопкою миші виділяємо ці дві кнопки, і нам потрібно таку лінію гарно намалювати горловинку. Ви бачите? Так, є. Красота. Далі підсвічуємо кнопку. Донизу відкладаємо 11 см. Будемо будувати пройму. І обираємо цю кнопку. У мене вона стрілка донизу. Намалювали. Для того, щоб нам сформувати плавну лінію пройми, нам потрібно по горизонталі відкласти 4,5. Так як це жилет, то для дитячого буде якраз добре. 4,5 і по висоті 5 см. І обираємо ось цю функцію. Тут так само правою кнопкою можна напрямок лінії змінювати. І проводимо таку лінію. Потім цих дві крапки ми виділяємо. Притискаю ліву кнопку і тягну. Все. І зразу можна і поставити лінію. Потім ми виділяємо цих дві крапки середніх і симетрично будуємо другу частину виклики. Натискаємо зеркало і вимикаємо симетрію. Потім нам цю виклику потрібно зберегти. Вибираємо ось цю таку папочку відкриту. І тут у нас є нова виклика, прочитати виклику, яка у вас уже збережена, і зберегти. У мене тут сформована папочка. Можна обрати, куди ви хочете зберігати. Зазвичай в цій програмі там є окремі папки з візерунками і з викликами, і туди можна зберігати. За роки роботи, ось тут називається вона Garments, у мене тут сформувалось багато викликів. Так, в кожній папці в мене ще папочки. Там жилет 5-6 років. Жилет 2-3 роки. Так, спинка. Ну, можемо назвати ім'я файлу спинка 1. Так, і зберегти сюди. Потім для того, щоб прочитати, ми нажимаємо прочитати виклику і обираємо спинка 1. У мене вже тут побудована пілка, тобто перед. Тут координати нашого курсора. І тут зараз, наприклад, я виділила ось дві кнопки, і між ними довжина, показує висота і довжина. Наприклад, якщо ми виділимо не пряму лінію, а ось таку вигнуту, то висота у нас 16 см. І довжина цієї лінії у нас ось вимірюється ось тут, 18,4 см. Дуже корисна, до речі, оця функція. Наприклад, коли ми будуємо втачний рукав, і там не прямі лінії, то для того, щоб виміряти окат і виміряти пройму, чи все в нас попаде в розмір, той, щоб чи всяде добре втачний рукав, то оце, до речі, величина дуже-дуже в нас важлива. І висота 16 см. Так, тепер ми будуємо пілочку. Ми використовуємо виклику
спинки для того, щоб швидше це зробити. Так, ми відкриваємо. Нажимаємось на цю папочку. Тут є прочитати виклику. Обираємо спинка. Виділяємо, натискаючи ліву кнопку і тягнемо мишку, курсор. Виділили точки правої частини викрики. І натискаємось на цю кнопку «Видалити виділені крапки». Видалили. Далі. Нам потрібно визначитися з глибиною горловини. У мене поглиблення горловини попереду становить 11 см. Я ще буду робити обв'язку, тому зробила трішки глибшу її. Хоча, як для дитячого виробу, це зовсім не глибоко. Можна і робити нижче. Так, тут у нас висота 2 см. Ми ще відкладаємо 9 см. Для цього ми по осі Y ставимо цифру 9 і використовуємо ось цю кнопку, яка зі стрілкою вниз. Цю кнопочку виділяємо і видаляємо. Можна, до речі, виділити і натиснути Delete, так само видаляється. Не обов'язково курсором в програмі це робити. Виділяємо ці дві кнопки і натискаємо ось цю лінію. Відклали ми цю величину. Далі відмічаємо дві точки, виділяємо ліву кнопку, натискаємо і тягнемо. І нажимаємо симетрію, зеркало і знову ще раз на симетрію. Все, викріка наша створена. Далі нам потрібно її зберегти. Пілка пишемо. Пілка 1. І зберігаємо. Далі ми переходимо в вкладку. Це ми були в вкладці викрики. Тепер, ну, тут російською рисування. Тут багато функцій. Можна малювати візерунки. Я тут, до речі, промальовувала, коли робила інтарсію. Викрика в нас є. Ось натискаємо на цю кнопку. І в нас вже є викрика. Далі нам потрібно, так, це ми можемо перевернути її, нам потрібно ввести петельну пробу. Тут вже в мене збережені є трохи, якісь останні, які я в'язала. Я не все тут використовую, топ збередну шовку я тут рахувала, кучинелі кропива рахувала. Тут можна вказати, скільки складень. Щільність можна навіть вказати. Тут в мене була щільність 7,7. Зараз я в'яжу жилет, меринос написала, малина, 3 складення, щільність 6,6. Так, я вам покажу, як робити новий. Новий, вводите шаблон, назву, окей. І ось тут ми вводимо, скільки в нас петель на скільки сантиметрів. Можна, так як ви заміряли, наприклад, 28 петель там, на 12 сантиметрів. Можна написати, що якщо у вас в одному сантиметрі 2,8, то ви пишете, ну, 28 петель на 10 сантиметрів. Ну, тобто варіанти різні. Ви приміняєте, зберігаєте потім. І переходимо в вкладку в'язання. Ну, тут, якщо на машині, то тут потрібно вибирати тип переплетення. Взагалі обрати прибавки з якої сторони тільки. Так, я виключу звук. І можна це все рахувати калькулятором. Ну, я нікому не забороняю це робити. Мені простіше це все робити на комп'ютері, в програмі. Хоча буває так, що я і руками рахую, в залежності, де я знаходжуся, чи далеко ноутбук, чи довго його там вмикати.
Ну, по настройках тут датчиків, це все для програми, нам це зараз не потрібно. Нас цікавить саме ось ці цифри, ось тут ми будемо дивитися. Повертаємось до першого ряду. Ширина полотна у нас 98 петель, якщо на машині, то 49 і 49. Далі, наступний параметр, який нас цікавить, це пройма, де розпочинається 84 петлі, і тут йдуть збавляння. Тут визначається ось зліва і справа збавляння. Далі скоси плеча, горловина, на якому ряді, скільки тут петель плече, скільки горловина. Звичайно, це все можна рахувати ручками, але якщо в нас вже є такий цікавий інструмент, я думаю, що потрібно його використовувати. Тут, наприклад, по проймі, яка ширина, скільки петель має бути. Я звіряю своє, у мене все вірно. Тут, звичайно, можна і коригувати. Якщо десь там не ціле число, не парне число, ви можете змінити, там, додати петлю, забрати. Я думаю, що це не критично, тому що в мене тут по проймі виходило 13 петель збавити, а я збавила лише 12. Ну, я думаю, що одна петля там особливо ролі не грає. І все ж таки хочеться, щоб в'язання було приємним, то не потрібно ускладнювати собі життя. І ось тут я визначила, що мені треба збавити. Можна і так збавляти. Наприклад, якщо ви в'яжете втичний рукав, то можна збавляти так, як тут і пропонує програма. Тут де плавна лінія 3 петлі, далі в 86-му ряду 3 петлі, далі 2, 1, можна через ряд. Ну, в залежності від того, вже як вам подобається. Але так як в мене тут фасонні убавки, то я збавляла по 2 петлі через ряд. Можна було навіть через два ряди, тому що мені здалося, що трохи затягнутий оцей край. Ну, сам край не затягнутий, тому що я робила не по краю збавляння, а всередині полотна. Але все ж таки можна тут уже змінювати по бажанню, як вам подобається. Для того, щоб легше було оцей скос плеча і пройму вив'язати, ми робимо ось так. Виділяємо точки плеча по горловині, і є ось у нас така кнопочка, де вирівнюється по самій нижній точці. Якщо вам потрібно поверхні точки ці вирівняти, вгору підняти ці, то ви нажимаєте праву кнопку. Якщо по нижній, ось по цій точці, зараз, щоб були ці дві на одному рівні, то ми нажимаємо просто ліву кнопку. І зараз в програмі ви вже бачите тільки одне плече. Цю частину ми не рахуємо, рахуємо одне плече. Навіть при в'язуванні частковим в'язанням, якщо візерунок, то нам буде теж потрібно забирати одну частину, ліву чи праву, в залежності від того, ну, яка вам більше подобається. І буває там пряжа з однієї сторони, ниточка завершується, то вже і звідти починати в'язання. Щоб не обривати плеча, так само тут вони пропонують зовсім там по два. Так, у нас виходить, що він цей скос не 3 сантиметри, а трохи менше. Так, зараз ми його піднімемо на 0,5. Дивлюсь по викритці, що все ж таки тут 2,5. Напевно, в процесі в'язання я щось коригувала на викрійку. Так, значить, опустимо ці точки. Так, 170. Горловина в нас розпочинається. 172-му ряду
І тут так само ми дивимось, тут, до речі, ось петлі є внизу, можна, видно, по 3 петлі, по 2 петлі скорочується, можна розрахувати під себе, під те, як вам подобається. Ось тут я теж рівномірно розмістила ці збавляння по горловині і по скосу плеча, для того, щоб ну, це було гарно. Можна в'язати і по програмі. Програма нам пропонує збавляти ось 3 петлі, 2 петлі, 3 петлі, 3. А я зробила по 3 і 1, 4. В принципі, я думаю, що вам все зрозуміло. Це треба посидіти, погратися. З першого разу у мене теж не виходило. Навіть була інструкція, і все ж таки мені було дуже складно розібратися. То ви вже зрозуміли, що ви берете, будуєте виклику під ваші параметри, дивитесь або знімаєте мірки з дитини, або з готового виробу, який класно сидить на дитині, вносите сюди дані, потім натискаєте тут рисування і вводите петельну пробу свою, тому що я думала, що вона буде ця петельна проба, ну, для всіх підійде, це ж таке в'язання на машині. Машини це ж не люди, да, не спиці, які там можуть, щільність навіть міняється на протязі в'язання. Але в мене картний меринос, і він дуже змінив свою форму після прання. Це небо і земля. Ви побачите там в наступних частинах, де я їх в'яжу, де я саме в'яжу цю жилетку. То там дуже-дуже видно добре, яка різниця між полотном, яке я зняла з машини, і вже після прання. Ви вводите сюди свою петельну пробу і вже в вкладці в'язання робите розрахунок під свої параметри. Я не думаю, якщо на вік 2-3 роки буде велика різниця, але по цьому принципу ви можете розрахувати і на старшу дитину, і навіть для себе. Зараз я покажу по петлях, що в мене там вийшло. З програмою, в принципі, я думаю, що все. Якщо я буду будувати якісь інші викройки, я буду показувати, як я це роблю, які там я роблю зміни. Ось мої записи. Я розповім, яка в мене петельна проба. Я думаю, що саме про петельну пробу вам не буде інформативно, але коли я, наприклад, в'яжу, то мені все важливо. Такі зразочки. Вже один зразок я розпустила, буду горловину з нього вив'язувати. Якраз саме той, що у нас в жилетці. Ось уже в мене готові навіть шиті плечеві шви. Я зараз ще маю обробити горловину і пришити планочки і зшити бокові шви. Заправити ниточки, в принципі, жилетка моя готова. Така яскрава малина, можливо, на відео вона яскравіша, в житті дуже такий приємний колір, не ядовитий. Тут, ось ви бачите, як гарно я намалювала жилетку. Ширина у мене 34 сантиметри. Жилетку я в'язала на 2-3 роки, тому що я не хотіла, щоб вона була якась в обтяг, тим більше, що це вже не перший шар одягу, а напевно десь якийсь третій, якщо боді, зверху чи якусь водолазку і зверху жилетку, або навіть світшоти зверху жилетку. Побачу, як ми будемо носити. Вік 1,5 роки, зріст, розмір одягу десь 86-92, окружність грудей 50 сантиметрів і ну, талія, животик 52 сантиметри. Довжина жилетки 37 і плюс 4 сантиметри резинка. Резинка в нас тут 1:1. Далі, до пройми в нас 16 сантиметрів. Я розмірів вам кажу без резинки, так як в програмі будувала. Ширина плеча 6 сантиметрів. Скіс плеча, в мене тут написано 3. Спочатку я побудувала 3, а потім в процесі в'язання вже скоригувала до 2,5 сантиметра.
ширина горловини 13 см, глибина пройми 4,5 см, висота пройми 16 см. Вона така великовата, я би сказала, тому що я хочу, щоб було зручно, якщо буде рукав, наприклад, вільний. Ну, якісь не в обтяг, так? А в дитині в обтяг я зазвичай не одягаю. Тим більше тут ще має бути планочка, яка забере ще там 2 см, 2,5 см. І я думаю, тоді якраз буде класно воно все сидіти. Тому зробила пройму більшу. Тим більше зараз так вже по моді будемо робити, щоб було воно і стильно. Так, в принципі, по розмірах все. Перейдемо до петельної проби. В'язала я в 3 складення, метраж нитки 1500 метрів в 100 грамах, але це карний меринос, тому я думаю, що якщо в'язати з гребінного, то зовсім буде інша щільність. Це, до речі, в мене тут зразок зв'язаний 4 ниточки, бачите, наскільки воно розпушилось. То дуже забите таке полотно і резинка туга. Ось, наприклад, якщо порівняти 4 і 3, то це мені більше подобається, воно таке більш пластичне, а це, ну, дубовіше. Можливо, для дорослого одягу було б нормально, а от для дитячого саме дуже-дуже щільно, тим більше це, я думаю, буде дуже тепла жилетка, теплюща, можна сказати. Тут я взяла більшу щільність, але тут вже машина не хотіла в'язати, накиди великі, і я бачила, що їй важко прив'язувати їх, тож зупинилася на щільності 6,6 в 3 складення. Петельна проба в мене 2,84 в 1 см петель і 5,21 рядів в 1 см. Резинкою я в'язала щільності 5,5, тобто на задній і на передній фонтурі на обох каретках 5,5. 3 складення, всього 24. В наступному відео, де саме буде в'язання деталей, то я там буду це все озвучувати знов. Я вже, напевно, разів 100 це повторила. Так що, думаю, ви це все побачите. Всього 182 ряди. Починаю я в'язати спинки. По спинці в мене 98 петель. У дві сторони я записую 49-49, потім щоб вже там не ділити. І одну петлю я додала для симетрії, для того, щоб у нас було рівномірно петлі по краю. Ось ви бачите, тут йде виворітня. І кромкова ми будемо за нею пришивати планку. І тут так само. Ну, по спинці це ще можливо не дуже, хоча важливо. А от попереду це було б дуже важливо, особливо при вив'язуванні горловини. Ми ось за цю петлю потім зараз обв'яжемо це все, і у нас буде дуже така гарна доріжка. Якби ми не додали цю одну петлю, то в нас би тут йшла вже виворітня, і вже було б зміщення. Тут вже було б дві, наприклад, лицьових, а тут одна лицьова, і було б негарно. Для того ми робимо ще додаткову петлю. По проймі я робила фасонні убавки, ось вони так виглядають. Я вже так подивилася, що можна навіть було не через ряд робити, а через два ряди. Тоді б вони вийшли трошки далі і не були б такі, ну ніби й не затягнуті, край то точно не затягнутий, але вони були б так рівномірно би розміщені. По горловині через 4 я робила, так? Подивимось точно. Так. По горловині я робила фасонні убавки через 4 ряди, і вже набагато мені більше подобається. Так, далі. Пройму скоротили 12 петель, по 2 петлі 6 разів. Останнє скорочення в 94-му ряду. Плече в мене 19 петель, горловина 18 петель. Вив'язування скоса плеча я розпочала в 171-му ряду, а горловину в 172-му ряду. І розділила це на всі петлі плеча на 6 частин. У мене вийшло перший раз я 4 петлі скорочувала, далі по 3 петлі. Горловина, середина у нас 8 петель, далі це в 172-му ряду, в 174-му 5 петель, в 176-му 2 петлі. Я прив'язувала укорочені ряди, там на відео ви будете це все бачити, я буду ще раз
розповідати про це. В 178 ряду дві петлі і 180 одна петля. Далі пілка вперед. Пройма так само до пройми. В принципі, все так само в'яжемо. Чи навіть до горловини. Горловина у нас розпочинається в 125 ряду. Я пишу прив'язано, для того, щоб коли ми будемо в'язувати другу частину, щоб ми не плуталися, чи ми прив'язали тих 125, чи це ми в 125 вже скорочуємо. Так, далі. Убавляємо, я розрахувала 18 петель по горловині, по 2 петлі 9 разів. Тобто в 126, 130, 134, 138, 142, 146, 150, 154, 158 ряд по 2 петлі. Скіз плеча так само в 171 ряду. І тут в кінці, вже побачите, як дов'язати. Все зрозуміло. А, єдине, що планку. Планку я, напевно, записала в іншому зошиті. Зараз я подивлюся, де в мене планка. Вам не буду показувати, бо в мене тут секретні матеріали. Я жартую, звичайно. У мене тут просто така абракадабра, що... Не зрозуміло, є. Планка в нас. Планка. 104 петлі. Чи 102 петлі? 102 петлі. Планка в нас 102 петлі, 14 рядів. Це всього резинки один на один. Три складення, щільність 5-5. Всього це я маю на увазі з оцими установочними рядами, які ми в'яжемо, перші 4. Так, і плюс один ряд, просто лицьова гладь. Для того, щоб пришити лінку, я буду кітлювати на кетелі. Ви можете прикітлювати на машині, або набрати спицями і зв'язати, можливо, вам так буде швидше і простіше. Хоча на машині в'язати все ж таки швидше. По розрахунках все. Горловина буде йти окремим відео у мене. Буду вив'язувати спицями. Всім дякую за увагу. Якщо вам відео корисне, поставте мені вподобайку. Напишіть, будь ласка, коментар. Хоча б кілька слів. Мені буде приємно і корисно. І буде мотивувати знімати майстер-класи далі. Всього буде три частини по в'язанню цієї жилетки. Це буде перша частина, в наступній частині, в другій, буде вив'язування на машині, і в третій частині буде збірка виробу. Буде зшивання виробу і обв'язка горловини. Якщо щось не так, вам не сподобалось, вибачайте. Я так роблю, можливо, це так неправильно, можливо, це так незручно комусь. Я показую те, що я вмію, те, що я знаю, і хочу поділитися з вами. І, можливо, мій метод комусь стане корисним, і хтось буде користуватися таким способом. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.